Отримали дуже чудові сумочки. Такої моделі у нас ще не було. Зараз зроблю огляд. Вони у рожевому кольорі, ніжний рожевий, чорна, молочна і червона. Дуже насичений, красивий колір. Їх можна носити як на довгому ременці, так і зробити такий фокус. І вона буде як маленька сумочка на такому ремінці. Мені здається, що це дуже нарядно. Зав'язуємо тут вузлик. Його можна регулювати, як вам буде зручно. І вже виглядає ось так. Всередині одне відділення. Є підклад і невелика кишенька на блискавці.